З самого початку до нас надійшло 31 пацієнт. На сьогодні знаходиться 27. На жаль, в суботу зранку одна пацієнтка померла після оперативного втручання в зв'язку з несумісництвом тих множинних травм, які вона отримала. Інші пацієнти знаходяться в задовільному стані. Є тяжкі, але стабільні пацієнти, але є позитивна динаміка. Якщо на самому початку в нас в блоці інтенсивної терапії після безпосередньо знаходження в обласній лікарні, після операційних у нас було 12 пацієнтів тяжких, то на вчора, на ранок їх було 10. Сьогодні в блоці інтенсивної терапії, які вимагають цілодобового спостереження і відповідних маніпуляцій, знаходиться 5 пацієнтів. Всі інші пацієнти стабілізовані, стан їх задовільний, але стабільний, і вони знаходяться в відповідних профільних відділеннях.